Детективами Національного антикорупційного бюро України проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактами розтрати коштів ПАТ КБ «Приватбанк», вчиненого за попередньою змовою колишніми власниками та топ-менеджерами вказаної батьківської установи. Крім того, вказаному кримінальному провадженні на причетність до вчинення злочинів перевіряються службові особи Національного банку України. На даний час в одному з епізодів досліджуваної злочинної діяльності детективами зібрано достатньо, на думку сторони обвинувачення, доказів для підозри осіб у вчиненні злочинів, у зв'язку з чим генеральним прокурором погоджено повідомлення про підозру трьом особам у вчиненні злочинів, передбаченого частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Розтрата грошових коштів Приватбанку в особливо великому розмірі. Повідомлення про підозру підписано особисто генеральним прокурором. Одразу після підписання повідомлення про підозру до нас надійшла оперативна інформація, що одна з осіб, щодо якої підписано повідомлення про підозру, чартерним рейсом вилетіла з міста Дніпро та прямує до міста Відень, Австрійська Республіка. У зв'язку з чим оперативно організовано спецоперацію та за сприяння Державіаслужби було вжито заходів щодо посадки вказаного літака на литовище аеропорту Бориспіль та особу затримано на підставі статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. У зв'язку з тим, що особа намагалася залишити територію України та таким чином, за версією слідства, уникнути кримінальної відповідальності. Вказаній особі вчора вже повідомлено про підозру, їй та її захисникам вручено повідомлення про підозру в вчиненні злочину, передбачено частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання щодо обрання відносно цієї особи запобіжного заходу. Досудове розслідування в цьому кримінальному провадженні триває, ще є значна кількість епізодів злочинної діяльності, яка перевіряється детективами. Здійснюється збір доказів, здійснюється виконання запитів про міжнародну правову допомогу в різних державах світу. І будемо працювати далі, збирати докази, і в разі достатності таких доказів будемо повідомляти про нові підозри, можливо, і за новими епізодами злочинної діяльності.